Від початку року місія ОБСЄ на Донбасі зафіксувала 330 постраждалих серед цивільного населення. Більшість з них поранені чи загинули від уражень осколками. Про це повідомив перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хук. Каже, спостерігачі ОБСЄ щодня фіксують сотні і навіть тисячі випадків порушення режиму припинення вогню, зокрема обстріли із важкого озброєння.